Куницький Олександр Олегович, з місця, будь ласка, включіть мікрофон. Шановні колеги, доброго ранку. Я вважаю, що ми маємо підтримати відставку пана Авакова. Це його особиста позиція написати заяву. Вчора на комітеті ми розглядали це питання. На превеликий жаль, комітет рекомендував Верховній Раді визначатися самостійно, але ж я б рекомендував вам, цим колегам, все ж таки задовольнити бажання пана Авакова та вже нарешті відпустити його з цієї посади. Ставлю на голосування пропозицію про звільнення шляхом прийняття відставки Авакова з посади міністра внутрішніх справ України за поданою ним заявою про відставку. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. Часто буває. Це дуб. Дуб. За 291 рішення прийнято. Прошу профільний комітет разом з апаратом оформити постанову. Очікаємо. Оформити постанову.